крем-маска з яєчними протеїнами та дріжджами. Інтенсивно омолоджує шкіру, сповільнює її старіння та надає шкірі пружність та здоровий вигляд. Ефективно розгладжує глибокі зморшки та усуває дрібні. Крем має яскраво виражену регенеруючу дію, він відновлює пошкоджені клітини дерми. Засіб також знижує прояви гіперпігментації, прибирає процеси запалення та лущення шкіри і в цілому дбайливо доглядає за шкірою. Має дуже ніжну та приємну текстуру і ніжний приємний аромат.